Розкажи нам. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Забара Фемілі. І сьогодні у мене прем'єра. Я сьогодні буду робити а-ля хамон зі свинячої рульки. Ну, звичайно, це не та свинка, яка бігала горами Італії, їла чарівні жолуді. Тому ця історія у нас буде називатися «Свинячий не хамон». Поїхали? Поїхали. Ось у мене є рулька. Рулька у нас молоденька, дуже м'ясиста. От ви, напевно, тут можете побачити, дуже тоненька шкірка і майже немає сала і всяких прожилок. Тому що якщо у вас буде багато сала і буде багато прожилок, то по факту ви будете їсти в'ялені прожилки і в'ялене сало. Ми беремо сіль, звичайно, сіль не йодовану. Засипаємо на дно посудини. Солі по факту треба багато. Поміщаємо туди нашу рулечку. Але, дуже важливо, перед тим, як її повністю засипати, ми беремо отак, не більше. Нітритної солі, вона, до речі, подібна на кінетичний пісок. І натираємо рульку в тому місці, де у нас є кістка. Не бійтеся нітритної солі, нічого страшного в ній немає, там не така велика кількість ядів. Але вона нам дуже важлива, тому що у нас є кістка, а кістка загниває в першу чергу. Тому якщо ми не змастимо кістку нітритною сіллю, то ми можемо втратити наш свинячий не хамон. Ось, все, більше не треба, цього достатньо. Ми поміщаємо рулечку у сіль і починаємо далі засипати. Солі вона у нас буде фактично варитися, тому що сіль буде виділяти тепло. І ще. Ось мені вистачило 4 кілограмів на невеличку, в принципі, рульку. І так в солі вона у нас буде близько 3 тижнів. Я періодично буду поглядати, що там з нею робиться, буду вам показувати. Якщо потрібно буде замінити сіль, то будемо міняти. Все. Поки що з нею більше нічого робити не будемо. Ми її накриваємо кришечкою і забуваємо про неї на 3 тижні. А ви побачите все буквально за кілька секунд. Отже, наш нехамон пролежав 3 тижні у солі. За цей час я двічі міняла сіль. Вона була зовсім мокра, в принципі, як і зараз. От вона в такому стані. Ось. Зараз будемо викопувати нашу рулечку і подивимося, що з нею стало. Так. Ну, на перший погляд, що можу сказати? Вона однозначно зменшилась у розмірах. Вона стала тверда. І, що найголовніше, м'ясо не пожовтіло. Воно, як було червоне, так і лишилось. Тобто наша нітритна сіль зіграла свою роль. Подивіться, кістка. Кістка не загнила, вона не зіпсувалась, на ній немає ні плісняви, ні якихось потьоків, нічого немає. Тобто, знову ж таки, нітритна сіль зробила свою справу. На запах старої свинини. В принципі, все, як і має бути. Давайте зважимо наш нехамон. З самого початку ця ніжка була близько 1,5 кілограма. Зараз глянемо. Вона втратила 50 грам, ну там було трохи більше, ну плюс-мінус 50 грам вона втратила. Зараз ми її обв'яжемо шпагатиком і підвісимо при кімнатній температурі на 2 тижні на визрівання. В мене вона буде висіти в ванні, там прохолодно, там завжди
є рух повітря, тому там їй буде комфортно. Після 2-3 тижнів у ванні, будемо дивитися, як вона буде себе поводити. Після 2-3 тижнів у ванні ми заберемо її в холодне місце. У мене це холодильник. Холодильник не сильно низької температури, тобто там повинно бути не менше 8 градусів. І там вона буде у мене лежати ще близько місяця. Поки що будемо вішати. Зараз зав'яжу і підемо покажемо, як вона буде у мене висіти. Ось так наша рулечка висить у ванні. Віконечко відчинене, тому, в принципі, завжди є потік повітря. Завдяки альтанці тут немає прямих сонячних променів, що також допомагає їй визрівати. І ось в такому стані вона буде висіти у мене 2-3 тижні. Ми на неї будемо поглядати періодично. І далі розкажемо, що з нею робити. Ну что, друзья, вот мы сняли сегодня наш хамон. Он еще не совсем готов. Сейчас покажу, как он выглядит. Вот посмотрите на косточку, абсолютно белая косточка. Упругий. Здесь даже чувствуются полости, значит мясо чуть-чуть усело. Вот. Но так как он еще не готов, мы его отправим в холодильник дозревать при температуре 10 градусов. А покажем вам первую пробу хамона, который уже готов. И мы сейчас вам покажем. Этот мы заворачиваем обратно, отправляем в холодильник. А покажем вам наконец-то первую пробу хамона, который уже готов. Смотрите внимательно. Ну что, друзья, вот прошло 2 месяца, и мы сегодня попробуем наш продукт, который мы тоже назвали хамон, хотя это украинский хамон. В Испании он немножко готовится дольше, мы готовили его 2 месяца. В Испании он готовится от 6 до 36 месяцев, в зависимости от массы ноги. Мы готовили 2 месяца. Хамон это по-испански окорок. Там очень много видов хамона. Попробуем наш украинский. Вот давайте посмотрим на цвет костей. Кость белая, нормальная. Это благодаря нитритной соли, которую мы добавили. На ощупь он твердый, достаточно упругий. Кожица отделяется. Сейчас мы попробуем срезать верхний слой кожи и посмотрим, что под ней. Ну вот, цвет мяса красивый. В Испании вообще в соли держат 1 день на килограмм мяса. Там принято так. Мы чуть-чуть отступили от правил. Кожица снимается легко. Цвет красивый. Теперь попробуем отрезать слайсами первый кусочек. Режется он очень тонко обычно. Этому учатся в Испании. Ну, так как мы в Украине, мы будем резать по-своему. Вот давайте посмотрим на цвет. Он прозрачный, красивый. По запаху, ну, пахнет непривычно, как сыровяленое мясо. Попробуем на вкус. Очень вкусно, не пересолено. Очень
очень вкусно. Вот такая у нас консистенция. Рвется легко. Лежал у нас, еще раз говорю, 2 месяца. Выдержать было очень сложно. Не попробовать его. Ну, я считаю, что эксперимент удался. Думаю, что буду это делать дальше. Да, еще одно. В Испании срезы, если оставляются срезы, то они их покрывают жиром или оливковым маслом, чтобы доступ воздуха не был к хамону. А его готовность проверяют длинной тонкой иглой, сделанной из коровьей или лошадиной кости. И так как у нас нет ни коров, ни лошадей, то мы опытным путем это все делаем. Давайте еще отрежем маленький кусочек. Тоненький. Посмотрим на свет. Сегодня гроза. Самое время с этим хамоном выпить немножко пива. Приятного аппетита. Подписывайтесь на наш канал.